Доброго дня. Оє. Вітаю вас. Да. Вітаю, пане Валентине. Пане Валентине, дуже, дуже приємно вас бачити. Нарешті ми з Ніком Фельдманом намагаємося щодня робити такий огляд міжнародний. І нарешті доєднали вас як ну, найкращого експерта з того, чим воює ворог проти нас і чого варто чекати від усього того, що відбувається навколо їхніх закупівель в Ірані. І решти речей. Так що спробуємо якось ґрунтовно на це подивитися сьогодні. Ну, зараз зрозуміло, що світ дуже розділяється під час цієї війни. Ми бачимо зміну риторики Китаю, зміну риторики Ірану і зміну риторики Кореї. Ми бачимо, що у нас відбулося ядерне розбалансування, і не несподівано саме зараз Іран заявив, що технічно здатний зробити ядерну зброю, і про можливість ядерного протистояння і Корея заявила, а Китай зрозуміло, що буде зацікавлений у тому, щоб приховано підтримувати Росію, але так не дуже, будемо так казати, бо Китаю потрібна Росія існуюча, але не дуже потужна. Що ж до Ірану, то Іран в цій позиції найбільше зацікавлений з усіх, напевно, країн, тому що Іран є такою фактично постійним ворогом Сполучених Штатів, і Іран, ну, крім того, є і ворогом американських друзів, да? Тобто, і це так само треба враховувати, і тому Іран, безумовно, буде бажати величезного послаблення усієї цієї коаліції, буде, на мій погляд, буде виступати якраз з позицією, в тому числі, поставок Росії якихось озброєнь. Ну, знаємо, разом чули, що начебто почалися ці постачання. Поки що немає такого офіційного підтвердження, і поки що навіть, скажімо так, розвідка Сполучених Штатів, яка пильно стежить за цим, вона не впевнена, що відбуваються такі постачання. Однак відомо, що укладено контракт про отримання Росією комплектуючих для авіації, і що будуть ремонтуватися саме літаки російські за допомогою іранських можливостей, ну і комплектуючих, безумовно. Тобто це означає, що Іран фактично межу таку перейшов, і червону лінію він перетнув, як і мені так здається. Тому питання безпілотників, наприклад, це може бути питанням часу. Чи потребуватиме Росія якихось іранських ракет, мені здається, що на якомусь етапі це можливо, якщо війна дійсно буде затягнута на роки. Да, як, і якщо, власне кажучи, ну, ми ж розуміємо, що Україна знаходиться в залежності від західних партнерів. І все питання залежить від того, чи буде, чи відбудеться антипутінська коаліція. Якщо вона відбудеться, то це означатиме, що всі країни захочуть, зажадають зміни політичного ладу в Росії і фактично ліквідації злочинного путінського режиму. Але поки що ми розуміємо, що цього не відбувається. І більше того, от мені імпонує така думка, яка почала гуляти, так би мовити, в експертних колах, що, власне кажучи, Путін має намір, щоб Туреччина відігравала ту роль, яку раніше відігравали країни такі, як Німеччина, Франція і Італія. Тому що, ну, Німеччина чітко на тлі газового болю цього, да, на тлі газових проблем, Німеччина змінює свою ситуацію, свої підходи, і передача нам РСЗВ Марс-2 якраз свідчить про те, що Німеччина буде на нашому боці, скоріше, так, більше. Щодо Франції, поки що немає такої впевненості, але все рівно Макрон зараз більше мовчить, ніж раніше. Ну, щодо Італії, там почекаємо, бо друзі Путіна туди хочуть там зайняти потужні позиції. Що ж, чому я згадую Туреччину? Тому що ситуація виглядає у такий спосіб, що Путін
шукає будь-які можливості навіть не союзників навіть зробити, а навіть можливості такі, щоб за рахунок військово-технічного співробітництва. Ми пам'ятаємо, свого часу він вбив Клим між Ердоганом і Трампом, да, коли поставив С-400 в Туреччину і технології передав. Тепер він зажадав власне турецьких технологій безпілотників Байрактарів, і це свідчить про те, що саме безпілотники є величезною проблемою для Росії. Я тут хочу буквально два слова сказати про те, що мені здається, що форпости російські, які робляться по ізраїльським ліцензіям, як копії Сьочера, мені здається, що Ізраїль буде більш стриманий зараз у можливостях постачання комплектуючих. І саме це, а безумовно, Туреччина вже сказала, ну, до речі, сам Байрактар сказав, що він не допустить передачі технології в Росію, це дуже важливо. Хоча ми ж розуміємо, що це приватне підприємство, і якщо буде відповідний тиск з боку Ердогана, то тут можуть бути різні сценарії або різні варіанти розвитку подій. Але мені здається, що Туреччина не піде на передачу таких технологій, і саме це вимушує Кремль шукати підтримки в Ірані. Ну, багато хто з фахівців, хто займається, власне кажучи, пілотованою або безпілотною технікою, вважають, що Іран навіть під час санкцій досяг потужних результатів у створенні безпілотників. Ну, є тут і, скажімо, скепсис, тому що ніхто ж не перевіряв ці безпілотники війною, як вони будуть. От тут коротке питання, пане Валентине, просто вклинююся, да, і не губіть думку, але трохи зануримося в це. Якраз я вчора, готуючись до нашої з вами розмови, переглядав те, чи іранські безпілотники були в боях. І цієї весни ізраїльська армія, попрошу зараз шматок цього відео, глянемо на нього раз. Ясна річ, це рекламна така ролик, да, і там Цехал не викладає того, що буде і так чи інакше контроверсійне, але вони хвалилися тим, що F-35-ми вони, ці безпілотники, збувалися. І весни глянемо разом на цей шматок, зараз ефірна студія дасть нам. שבו מטוס אדיר, טיל מטרה אווירית. בעצם אנחנו מקבלים איזושהי התראה על זיהוי של כלי טייס עוינים שמתקרבים למרחב האווירי של ישראל. זה גורר מאיתנו להזניק מטוסי אדיר לאוויר. הרגע שהגענו לזירה, ביצענו עירות של שני כלים איראנים שהתכוונו לחדור לשטח מדינת ישראל ולבצע פעולות עוינות. רשאי אל חופשית. מטרה נפגעה. יש זיהוי ודאי ובהמשך אני אלך להפלה. קבינט, טיל באוויר, מיד עדכון על הביצוע. קבל, יש הפלה מקבינט אחד. לא נאפשר לאף גורם לחדור למרחב האווירי ולהפר את הריבונות של המדינה. בשביל זה אנחנו כאן. חולנקה רקלמה, זברוי נחסיל. Ізраїля, власне, Air Force, але чи нам потрібні будуть F-35 для того, щоб перехоплювати ці штуки? Чи це, ну, не настільки критично, да, скажу так? Ну, ви знаєте, моє ставлення, що, перше, якщо ми все ж таки отримаємо F-16 американські, зрозуміло, що там є питання інфраструктури, як це зробити. Однак, здається, що військові знайшли рішення, як все ж таки забезпечити, щоб певні місця могли, я маю на увазі, певні зльотно-посадкові полоси були зроблені саме під F-16, що це, в принципі, можливо зробити. І от F-16, які мають активну головку самонаведення ракети повітря-повітря, звісно, що могли б з достатньою впевненістю це перехоплювати. Якщо брати наші можливості, то тут ситуація виглядає, мені так здається, що буде залежати від навченості пілотів, тому що наша ракета Р-27 повітря-повітря, яка в Києві вироблялася і яку дуже полюбляли, скажімо, та ж сама Індія купувала багато у нас таких ракет. І, власне кажучи,
Тут такий аргумент, який є фактом, що Індія ж закуповувала в Росії і ракети повітря-повітря з активною головкою РВВ-АЄ, да? Але при цьому в конфліктах з пакистанськими ВПС індуси більше покладалися саме на ракету Р-27 з пасивною фактично головкою самонаведення. Тому що вона, ну так, як би сказати так, вживана, довго вживана і до неї звикли. Тому мені здається, що в разі, якщо, я можу, звісно, помилятися, тут повинно, щоб пілот, ну, з досвідом щось сказав про це, але мені здається, що навчений пілот міг би використовувати ракету Р-27 і збивати фактично такі безпілотники. На жаль, ми не встигли трішки, вже під час виставки «Зброя та безпека 21», да, в минулому році, вже були представлені і нові головки самонаведення, і в тому числі і активна головка самонаведення, для, яка могла б використовуватися саме для ракети повітря-повітря. Навіть у нас і проект такий існує, існував, але, як свідчили самі розробники, на нього завжди не вистачало грошей, і тому він, ну, скажімо так, не так фінансувався, як хотілося б, і поки що він, ну, не є таким реалізованим, на жаль. Можливо, ми уроки цієї війни, коли будемо вивчати і будемо все ж таки запускати і свої виробництва, бо мені дуже хотілося б, щоб ми не тільки на іноземні виробництва сподівалися, а от саме в ракетних, в частині ракетних програм. До речі, є у нас і програма гіперзвукової ракети «Блискавка». Вона якраз так само повітря-повітря, і вона могла б, розробники, я не хочу називати підприємства свідомо, розробники, вони кажуть, що така ракета, вона могла б, вона так розроблялася, що вона може пристосовуватися і до літаків іншого виробництва. Мається на увазі... Тобто тільки... не лише Мігі, да, бо, ну, тобто ми можемо використовувати іноземні зразки зброї. Так само, не тільки радянського, а навіть казали про пакистанський літак JF-17, і колись ми розглядали, щоб такі літаки закуповувати, бо, ну, були там такі різні думки, і під, звичайно, під західні літаки ракета «Блискавка» могла б піти. Ну, звісно, це ж лише проекти, у нас їх поки що немає, живих цих ракет, тому ми можемо казати лише про ракети Р-27, насправді. Ну, така, в принципі, моя думка. Тим більше, що якщо вже казати про, наприклад, засоби протиповітряної оборони, то безпілотник, ну, звісно, якщо безпілотник буде там оперативно-стратегічного рівня, да, і такі, які здатні там 24 години літати, а саме на такі націлився Путін, щоб отримати у Тегерана, то тут буде трішки важче, якщо він буде на великих висотах. Ну, скажімо, якщо це будуть системи NASAMS, а сьогодні саме от з'явилася інформація, що Пентагон шукає можливості викупити для України системи NASAMS, а це системи, які можуть 20-40 кілометрів збивати цілі, і відповідно до боєприпасу, який обирається. Так само у вересні, пам'ятаємо, Анналена Бербок, керівниця МЗС Німеччини, нещодавно повідомила, що якщо ми раніше думали про кінець року, про зенітно-ракетні комплекси німецькі IRST, які так само мають характеристики до 40 кілометрів збивати цілі, то вона повідомила, що десь у вересні ми маємо такі отримати. То якщо це відбудеться, то ми зможемо навіть і великі безпілотники збивати досить впевнено. Ну, а якщо будуть безпілотники менші, такі, скажімо, рівня, як «Форпост» або, скажімо, ну, от як «Форпост», якщо будуть, то тоді фактично ми можемо казати про те, що використовуючи навіть військові, будемо казати, зенітно-ракетні системи, такі як Star Streak, да, британські, які можуть до 7 кілометрів збивати, причому це дуже потужні системи, які високошвидкісні, і я думаю, що вони зможуть досить впевнено
знищувати такі безпілотники. Тому вже дещо в нас є і дещо може з'явитися такого, що нам дозволить досить активно вести боротьбу з зброєю, яку може Іран запропонувати Росії. Я не впевнений, що ця зброя є зброєю нового покоління. І ви щойно відкрили мені очі десь, бо я якось випустив це з уваги, і ми вже прийняли як факт, як даність, що оці шахеди, да, оці безпілотники, які були злизані ранцями з Predator американського, і які так виглядає, я не експерт взагалі, тому тут виправте мене, будь ласка, але виглядало, що вони навіть переважають наші улюблені байрактари по дальності, власне кажучи, польоту по можливості знаходження в повітрі, а словом, хороша зброя. І ми виглядали вже так, що вони вже майже у Росії. Але ви кажете, що американська розвідка поки не підтверджує ці товаропотоки. Я правильно вас зрозумів? Тобто ми ще так, не можемо констатувати, що росіяни вже їх закупили. Було підтверджено факт перемовин, було підтверджено рішення Тегерану про те, що російські фахівці будуть навчатися використовувати такі безпілотники, але, по-перше, це ж і час треба, щоб навчитися. По-друге, скільки це, я не впевнений, що Росія зможе отримати велику кількість таких безпілотників, бо це все ж таки коштовна ситуація. В чому перевага, скажімо, і ідеї використання тактичних безпілотників, такі як Байрактар? Ідею цю реалізував на практиці Азербайджан, фактично, да, під час війни. Тобто, і сама Туреччина. Тому що йдеться про масово, тут дуже важливо це наголосити на цьому слові, що масове використання відносно невеликих, да, компактних високоточних технологій. І це і є москітна стратегія в дії. Бо є ще менші, да, дрони-кілери, взагалі маленькі, до 40 кілометрів, які і у нас вони розроблялися і розробляються. У нас є Грім, фактично вже зроблений підприємством приватним одним. І він може вертикально бити. А Росія хизувалася, що начебто створила Ланцет, такий самий безпілотник, але самі російські експерти визнали, що вони не можуть перейти до серії ланцетів, тому що вони не мають комплектуючих для ланцетів. І як один московський експерт сказав дуже цікаву таку фразу, що в Росії можуть і блоху підкувати, да? Але зробити серію, щоб 1000 таких, наприклад, безпілотників на дальність 40 кілометрів, щоб вони діяли, і там 3,5 кілограми бойова частина, то такого вони поки що зробити не можуть. Нещодавно ланцет такий один був збитий у нас, здається, в Запорізькій області, якщо я не помиляюся. Але головне тут те, що фактично факт збиття успішного ланцету підтвердив, що Росія не просунулася в цих технологіях і не спромоглася забезпечити можливість. Я думаю, що це був якийсь експериментальний зразок. Один із експериментальних зразків. І тому Росія має власні дуже величезні проблеми з безпілотниками. Починаючи від маленького ланцету до найбільшого того охотника. Пам'ятаємо, вони вже років 7 його рекламують, що він начебто з Су-57 з літаком має спільно діяти в бою, і що він може матиме якусь кількість інших маленьких безпілотників і керуватиме роєм безпілотників. Але все це залишилось російськими ілюзіями, тому що протягом... Перепрошую, пане Валентине, якраз ланцет маємо, студія вивела. Це ланцет, це те, що ми вже маємо примірничок, умовно, да, там, грубо кажучи, його, який був збитий у нас, і це не сунулося з місця. Росія не спромоглася перейти до серійного виробництва. Я можу це вже відповідально стверджувати після такого збиття достатньо спокійного, да, не те, що там, тобто, він не зміг діяти так, як вони заявляли. А охотник взагалі-то хтось бачив один раз, здається, там в 20-му році, як він там літає, да? І той самий Су-57 же, він же не пішов фактично. Це вони хизувалися, що це у них багатоцільовий
винищувач п'ятого покоління, але всього вони мають один серійний літак за 12 років, який у них є там. А один, ми пам'ятаємо, в 19-му році під Комсомольськом на Амурі він розбився. І фактично Росія показала, що вона зараз самостійно не здатна робити таку авіаційну техніку. Я вам більше скажу того, не тільки йдеться про бойові літаки, вона втратила і школу військово-транспортної авіації. Пам'ятаємо, ровно рік тому загинув в Росії під час випробувань військово-транспортний літак Іл-112В. І який показник, що немає вже школи? Цей літак от вже рік пройшов, а його ніхто не відбудовує. Немає таких літаків. Вони пересіли, і бачимо, вони і десант пересадили на вертольоти. Да? І до нас вони залітали на К-52 в Гостомель, да, пам'ятаємо. Якщо б ми були готові, на жаль, от ми попереджали, казали, що 4 повітряно-десантні дивізії будуть посадковим шляхом намагатися тут висадитися, і дуже наполягали на тому, щоб охоронялися пильно саме зльотно-посадкові полоси, аеродроми. На жаль, цього не відбулося, і вони, якщо б Україна була готова і чекала на росіян, то ці К-52, їх, як показала вже ця війна, їх достатньо набагато легше збивати, ніж, скажімо, збивати там бойові літаки, наприклад. Маємо цей охотник зараз в кадрі. Це він найважчий, вони казали, що найважчий у світі, 20 тонн, він є дуже потужним, але знаємо всі, що будь-хто може створити макет, там з пластику зробити його і потім хизуватися, щось казати. Коли він злетить, коли він буде в роботі, тоді будемо щось казати. Поки що фактично для нас його не існує, його немає як такого. Тобто по факту маємо ситуацію, коли весь цей час Росія хизувалася новими розробками, Ланцет вони профукали фактично, а вони його не дотиснули, і це не була та історія, яку б ми лякалися більше, ніж якихось інших, принаймні іранських зараз цих шахедів. Цей охотник теж з проектом повністю не спрацювало. Я